Відео, на якому нібито зафіксований факт вимагання хабаря співробітниками поліції, спершу з'явилося на ютуб-каналі ЗП «Саньок», а потім поширилося соціальними мережами. Його автор, 33-річний автоблогер Олександр Куницький, розповів про те, що приїхав на блокпост, виїзд на Чугуїв, аби викрити безчесних правоохоронців, які заробляють на переляканих водіях. Естественно, в городе Харькове очень на самом деле много приходит писем по этому городу, где люди просят приехать и осветить ситуацию, которая происходит здесь на выезде и въезде в город. И зачастую инспектора полиции, которые находятся на стационарных постах, они не заточены под то, чтобы регулировать и отвечать за безопасность дорожного движения, а откровенно вымогают взятки, вот как произошло в этом ролике. Аби підтвердити чи спростувати інформацію щодо хабарників, вирішили провести власний експеримент, розповідає Олександр, і таким чином став свідком зловживання службовим становищем. Його знайомий сідає за кермо Міцубісі і намагається перетнути пост нетверезим, чим одразу ж привертає увагу поліцейських. Виходячи з відео, між водієм-порушником, його пасажиром та поліцейським, який зупинив іномарку, йде розмова про 5 тисяч гривень за уникнення відповідальності. Я розумію. Это не разовый, все. Ну, а какой разовый? Ну, это не разовый, это не разовый. Та у процесі так званих торгів на місці вдалося домовитися на 4, каже блогер. В принципі, вся інформація, яку мені сообщила, вона підтвердилась. Нам вдалося зафіксувати, вдалося засняти інспекторів поліції, які відкровенно вимагали взятку у водителя. Після чого був зроблений відповідний запис у журналі блокпосту, а екіпажу патрульної поліції, яку викликали на місце, написана заява і пояснення. В головному управлінні національної поліції в Харківській області у коментарях відносно цього випадку пресі відмовили. Утім, зазначили у відділі комунікації, що матеріал передано у прокуратуру. Там, в свою чергу, повідомили матеріали за фактом інциденту між поліцейськими та активістами стосовно вимагання грошей від водія отримали сьогодні. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводяться першочергові заходи. Надати більше інформації з цього приводу журналістам пообіцяли за кілька днів. Вілен Мода, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.